Ви власник малого бізнесу? Бажаєте утримувати постійних клієнтів та збільшити продажі? Талон Плюс готовий допомогти. Це сучасна програма лояльності для вашого бізнесу. Ви можете швидко створити власну бонусну програму для ваших клієнтів. Лише 3 кроки. Встановіть додаток, зареєструйте свій заклад та налаштуйте вашу бонусну програму. Декілька кліків і все готово. Кожен клієнт може просто відсканувати QR-код і миттєво отримати власну бонусну картку в своєму месенджері. Клієнту більше не потрібно встановлювати додатки, диктувати свій номер та заповнювати анкети. А ви одразу можете нараховувати йому бонуси за покупку. Клієнт більше ніколи не забуде свою картку лояльності, адже вона завжди є у його смартфоні. До того ж, ви станете ближче до ваших клієнтів. Після кожного візиту вони матимуть змогу залишити відгук, що дозволить покращити якість ваших послуг та підвищити репутацію. Хочете, щоб ваш бізнес вийшов на новий рівень, а клієнти завжди були задоволені? Тоді встановлюйте додаток «Талон Плюс» прямо зараз. Базова версія безкоштовна.